У студії новин Діана Коржук. Вітаю. У 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді, яка дислокується у Львові, сьогодні день відкритих дверей. Івано-Франківський обласний військкомат організовує туди поїздку. Про це розповів старший офіцер групи морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю обласного військкомату Юрій Мухін. Буде чимала кількість дуже цікавих заходів за участі особового складу. Ми вирішили зробити так, щоб представники Прикарпаття, тобто військовозобов'язані, які міркують про службу за контрактом, мали можливість ознайомитися з умовами служби і кращими надбаннями в плані бойової підготовки, озброєння, техніки, умов проживання для наших військовозобов'язаних. І ми плануємо десь біля 30 осіб, які потенційно можуть бути військовослужбовцями за контракт цієї бригади, завтра для них зробити своєрідну таку екскурсію, виїзд на цей день частини, для того, щоб вони там на місці поспілкувалися. Можливо, навіть, я скажу так, більше ми домовилися так, що ми будемо мати можливість зустрітися з нашими земляками з Прикарпаття, які проходять службу в цій бригаді. Рештки трьох людей викопали вчора археологи в селі Більшівці Галицького району. Пошуки проводили працівники комунального підприємства «Пам'ять». Директор цього підприємства Василь Тимків каже, що кістки належать двом дітям та жінці. Наша кореспондентка Галина Марійчин побувала на місці розкопок. І 75-річна жителька Більшівців Стефанія Луців пригадує так про часи масового захоронення людей. Я ходила до школи, ми діти все бігали там коло міліції, там ззаду скидали тих партизанів, що побили, казали бандити, і діти всі летіли все дивитися. І так пам'ятаю, як нині старенька бабці сиділа і так плакала над сином. О, то я тут пам'ятаю добре. Це там, де музична школа? Там, де музична школа, ззаду музичної школи, то була міліція, а там скидали тих трупів. Про захоронення від місцевих жителів дізнався священник-отець Василь Завірач. Він і ініціював дані розкопки. Дехто старожилів казав, там. Почали розкопувати, от перезахоронення робили. От, потім на цвинтарі, таких, ну, можна сказати, такий невеличкий ярок, і там теж знаходили тлінні останки опістів. Був такий випадок, що копали яму для похоронення померлої. От там 17 осіб було. Коли розкопали, то 50 сантиметрів поверхні землі вже були кістки. Директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків каже, що жертв тримали у підвалі тюрми. Тепер це приміщення музичної школи. Про те, що там справді знаходилися жертви, свідчать написи на стінах та одвірках. Це були різні категорії населення. Це були і безпосередні учасники націоналістичного підпілля, це були так само члени їхніх родин, сімей, або всіх тих, хто мав щонайменшу підозру в нелояльності до радянської влади. Цих людей готували до депортації, до виселки, і, власне, в цих підвальних приміщеннях могли утримуватися одночасно навіть сотні людей. Що навіть в тих маленьких кімнатках могли знаходитися десятки людей. Під час розкопок працівники комунального підприємства «Пам'ять» сьогодні знайшли рештки трьох людей – двох дітей та дорослої людини. Судмедексперт-криміналіст Омелян Левицький на місці визначає, скільки років їм було на час смерті. Є в мене таблиця, там, а в таблиці пише, яка довжина кістки, а по довжині кістки я дивлюся по таблиці, приблизно вік визначаю. Там череп є, видно, що це череп дорослий. Він не піднятий з землі, але так видно по розмірах черепа, все дорослий череп. Були кістки очищені, були кістки плечові, стегнові і гомілкові. Так що плечову кістку подали мені, я її подивився по таблиці, визначив довжину, подивився по таблиці. Ну, яка так в межах десь біля 2 років дитині було. У Більшівцях з кінця 90-х було віднайдено 80 людських скелетів. Про це розповів отець Василь Завірач. За його словами, близько 50 з них перепоховані на місцевому цвинтарі. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з нами.